Нацрада з питань телебачення видала дозвіл на тимчасове мовлення телеканалу АТR на межі з Кримом. Пропоную послухати члена Нацради. Ми розбудовуємо українське телерадіомовлення в зоні проведення операції Об'єднаних сил в Донецькій, Луганській областях і на межі з Кримом. І цим рішенням ми включаємо ще одну програму, кримсько-татарський телеканал, в новий мультиплекс, який буде невдовзі побудований на межі з Кримом. Мовлення буде стосуватися півдня Херсонської області і півночі Криму. Передавачі будуть встановлені, відповідно видаються дозволи для мовлення в Скадовську, Чаплинці і в Чонгарі. Як вважаєте, що наступна Рада буде робити, аби захистити інформаційну Україну? Я не можу на це питання знову таки відповісти, воно дуже складне, тому що коли ми йдемо мови про втручання в інформаційний простір, дуже тонка межа між, власне, правами людини і забезпеченням все-таки державного суверенітету, зокрема в медіапросторі. Пані Ірина, як ви Звичайно, вважаєте? що на законодавчому рівні треба буде вносити і ініціативи, і те, що ми 5 років обговорювали щодо захисту інформаційного простору, протидії гібридній війні, якщо ми говоримо про інформаційну війну Російської Федерації проти не тільки України, а й цілого світу, і так далі. Тому ми побачимо, вже напевно є багато напрацювань, які чекають тільки свого часу і політичної волі підняти руки і натиснути кнопки, які допоможуть, власне, боротись чи протидіяти гібридній війні.